І на Авдіївському напрямку нібито вже почалася битва за ділянку, яка веде до Карлівського водосховища. Про таке написав воєнний кореспондент Богдан Мірошников. Окрім того, за його даними, росіяни начебто змогли захопити половину села Кераміка. На околицях Новопокровського зараз тривають бої. І от обговорити ситуацію ми плануємо з нашим експертом, і доки налагоджують зв'язок з нашим експертом, так, я додам, що пишуть зараз військовий оглядач, кореспондент Богдан Мірошников, він каже, що відхід українських військ виходить більшим, аніж очікувалося, але автор не поділяє песимізму, він не висловлює песимізму. І от яка ситуація, про все це будемо зараз говорити з нашим гостем. У мене на зв'язку Василь Богдан, це генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, мої вітання вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Хотіла поцікавитися, як ви оцінюєте ситуацію, яка зараз ситуація відбувається так під Донецьком, зараз після очеретиного стосовно Карлівки. Чи справді ворог просувається дуже активно в бік Карлівки і Карлівка наступля після очеретиного? Ну, ми з вами повинні користуватися офіційними заявами Генерального штабу і Верховного головнокомандування і головнокомандувач. Те, що ми останнім часом спостерігаємо, до речі, про це треба сказати і про минулий період, головнокомандувач генерал Сирський об'єктивно дає інформацію в публічний простір з приводу того, що відбувається на російсько-українському фронті. Визначено ті два небезпечні напрямки, про які він говорив, це Авдіївський і Бахмутський, і ті рухи військового контингенту і українського, і російського в відповідних напрямках. Є певні, як він говорив, і інші тактичні успіхи, але стратегічних успіхів і стратегічного прориву з виходом на оперативний простір і на ті ареали, які цікавить зараз російського окупанта, а це перш за все вийти на кордони Луганської і Донецької областей, такої небезпеки немає. Ми знаємо, в чому причина. І ця причина вже більше, ніж півроку. І про це говорили ще й раніше і генерал Залужний, і генерал Забродський. Тепер говорить про це і генерал головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Є дефіцит відповідного озброєння, військової техніки. Є певні проблеми із контингентом на окремих ділянках, але ще раз зазначаю, що про це, до речі, говорять і аналітики з Інституту вивчення війни, і є публікації даних розвідувальних структур Великобританії, тих же Сполучених Штатів Америки, окремих європейських країн, про те, що так, є певних рух на окремих напрямках російського окупаційного континенту, але вони і ситуація безумовно складна, але все буде залежати від того, настільки оперативно і в тій кількості, яка потрібна, буде поступати зброя, військова техніка, далекобійні ракети, засоби ППО після підписання президентом Байденом відповідного закону, який відкриває не тільки вікно можливості, але й двері для того, щоб інтенсивно почала поступати в Україну та зброя, яка потрібна Україні. І, як ми знаємо, вона вже поступає. Тому ситуація складна, як говорять наші воєначальники, але вона не критична і не така, що може потягнути за собою негативні драматичні наслідки в контексті набуття оперативної стратегічної переваги. Більше того, ми спостерігаємо, що на окремих ділянках Збройним силам України вдається не лише зупинити ворога, але і відбити ті позиції, які він зайняв, а в окремих напрямках і зайняти нові позиції. Тому, безумовно, що завдання ворога в даній конкретній ситуації в процесі
інформаційно-психологічних операцій, через свою агентуру, лобістські структури. На жаль, і в Україні, особливо за кордоном, в західному світі і в світі глобального півдня розповсюджується різноманітна дезінформаційна інформація з тим, щоб сформувати думку, що Україна не здатна боротися, що вона терпить поразку, і тому припиніть їй допомагати і схиляйте Україну до ведення мирних переговорів на умовах Кремля і тих реаліях, як говорять в Кремлі, які склалися. Безумовно, що... Пане Василю, даруйте, я насправді мушу трошечки якби втрутитися. Ну, розумієте, партнери теж не дурні, тому що, ну, слухати когось, хто бреше, вони ж теж не будуть, так? І вони теж аналізують ситуацію. Я думаю, що вони мають достовірну інформацію, що ж відбувається все ж таки на фронті. І коли хтось кричить, що зрада, ну, вони ж теж перевіряють цю інформацію. Я думаю, що вони не ведуться на російське ПСО все ж таки, правильно? Ось, я хотіла запитати все ж таки вас. Ви говорите про... Ні, інколи, я вибачаюсь, але інколи ведуться. І певні політичні сили, які латентно фінансуються і контролюються Кремлем, вони зараз розповсюджують дуже негативну інформацію в цьому плані і впливають на рішення своїх урядів і керівників держав, щоб припинити фінансування або максимально його обмежити. Тому я б не став на шлях недооцінки цієї інформаційно-пропагандистської кампанії Кремля. Але в цьому контексті я зазначу, що і треба віддати належне і нашим медіа, і нашим дипломатам, і нашому вищому військово-політичному керівництву, яке на різних рівнях позначає нашу позицію, надає об'єктивну в цілому інформацію про перебіг подій, і це в значній мірі мінімізує ті ризики і загрози, які несе в собі ця російська пропагандистська війна. Пане Василю, ви вже сказали, що ворог має тактичні невеликі успіхи, я з вами погоджуюся, так? І в мене запитання, тому що є військові, які кажуть, що вони розчаровані, так, ситуацією з мобілізацією, яка склалася в країні, і говорять про те, що не тільки відсутність міжнародної підтримки, якби, вплинула на ці невеличкі тактичні успіхи ворожі, так? Що були і помилки з нашого боку, якісь пов'язані з ротацією, і от, власне, про мобілізацію і говорять військові, які зараз воюють в гарячих точках. Ну, така інформація є, вона гуляє в інформаційному просторі, а те, що ключовим фактором наших певних невдач була відсутність достатньої кількості зброї, це, перш за все, основна причина. Водночас, і про це, до речі, і неодноразово говорив і головнокомандувач Сирський, були певні питання із ротаційною роботою, з тим, щоб підготувати завчасно і направити у гарячі точки, і точки, які турбують, і точки, які можуть спричинити серйозні негативні наслідки на фронті, ті нові формування підготовлені, які можуть замінити на певний період той склад, який там веде боротьбу, з тим, щоб він відпочив і потім з новими силами взявся за бойову роботу на фронті, з тим, щоб не лише зупинити ворога, а й відкинути його і здійснити той контрнаступальний крок, який планується і про які говорить наше вище військово-політичне керівництво. Тому безумовно, що є ці проблеми, і ви знаєте, ухвалено відповідний закон, і там є відповідні статті в цьому законі, які стимулюють з одного боку, а з іншого боку застерігають громадян України. Але ми повинні усвідомлювати, і я переконаний, що вище військово-політичне керівництво України в цьому переконано 100%, що сучасна війна – це війна не гарматного м'яса, це війна високих технологій, високотехнологічного озброєння і військової техніки. І якщо Україна і щирі партнери, які нас підтримують і мають намір підтримувати і надалі,
хочуть перемогти, а ми хочемо перемогти, ми то маємо перемогти, ми переможемо. Нам потрібна якраз така зброя, і ця зброя поряд із навченим особовим складом, і який має досвід, і який готовий уже, і готовий прибути на позиції бойові, це забезпечить те, чого ми очікуємо. Почула. Спасибі величезне, пане Василю, за включення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки Василь Богдан.